9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні другий день поспіль невтішні ковід-рекорди. Майже 24 тисячі інфікувань за минулу добу. 614 людей померли. Ушпиталили напередодні понад 5 тисяч хворих. Найвища статистика поширення коронавірусу на Львівщині, Дніпропетровщині та Одещині. Щеплення проти ковіду вчора отримали майже 270 тисяч українців. Повністю вакциновані 6 мільйонів 830 тисяч громадян. Уряд оновив правила в'їзду до України невакцинованих осіб. За стосунок вдома, який контролює дотримання самоізоляції, тепер потрібно встановлювати лише на 72 години, а не на 2 тижні, як було раніше. За цей час необхідно зробити ПЛР чи тест на антиген, регулярно проходити контроль за даними геолокації, робити фото не потрібно. У разі відмови від використання застосунку, українцям треба буде пройти 14-денну обсервацію, а іноземцям відмовлятимуть у в'їзді. Покажіть ковід-паспорт. Цю фразу тепер чутимуть усі пасажири, які вирушають в інші області. Без сертифікату ані в поїзди, ані в автобуси пускати не мають права. За порядком мають стежити і поліція, і провідники, і водії. Як до таких нововведень ставляться, власне, водії та й пасажири? Наші кореспонденти провели рейди у регіонах. Давайте на Дніпропетровську. Вакцинуйся або плати. Ці слова чують пасажири, які не мають ковід-сертифіката, але хочуть виїхати із Запоріжжя. Для таких на вокзалах запрацювали виїзні лабораторії. За 350 гривень можна пройти швидкий тест на коронавірус. Головне завчасно приїхати до вокзалу, тому що в основному люди приїжджають за 10-15 хвилин. Тест займає 15 хвилин. Та так, що 5 хвилин треба на оформлення людини. Тому взагалі це 20 хвилин на одну людину. Проте запорізькі вокзали порожні. Так, в автобусі на Миколаїв лише 4 пасажири. Водії розлючені. Якщо, допустим, треба так, щоб люди всі були вакциновані, то треба дати хоча б місяць сроку, щоб люди встигли всі завакцинуватися. Тому що поставили умови за неділю, це нереально. Правоохоронці, які в перший день дії нових правил перевезення пасажирів провели рейди, порушень не виявили. Усі, хто їхав, мали необхідні документи, а дехто просто повертав квитки до каси. Харківський автовокзал. Біля каси оголошення про нові правила проїзду. Пасажири майже всі підготовлені. Ну, я ще до красної зони, тому що я півтори тижні назад приїхала в Харків. І я знала, що може бути така ситуація. Я взяла на всякий случай сертифікат прививочний, щоб не застряти. Але є й ті, хто не має ні сертифікату, ні тесту. Сертифікати. Ну, і що нам робити? А що, тут всі прям... Ну, Дніпро, красна зона. На следующий раз. Просто, ну вот ситуация, что делать? Ну садитесь, если что, пересчитано, если там позвонят, что менты выставят, заходите. Водії на свій страх і ризик беруть таких пасажирів, але попереджають, дорогою можуть бути перевірки. При цьому водії нарікають, який саме вигляд мають справжні сертифікати про щеплення, вони не знають. Та ніхто нас не інструктував. Я його в глаза не бачу, сертифікат. Якщо пасажир покаже вам якийсь папірець... Я скажу, так, нормально, проході. Все у тебе, все є. І додають, такі вимоги призведуть лише до того, що пасажирів поменшає. Люди шукатимуть нелегальні рейси. Там ніхто нічого не вимагає. Оце от пугають от нас пасажирів до нелегальних перевозчиків. І все. А люди там будуть їздити по-любому. Артем Антоненко, новини, телеканал «Інтер». На Донбасі за минулу добу 4 ворожі атаки. Поблизу Луганського противник обстріляв українські позиції зі станкових протитанкових гранатометів, а біля Південного – зі стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Репортаж з передової Станіслава Кухарчука. Увесь Донецький степ буквально оповитий такими окопами. Тут, на передовій, за 7 років війни вони врятували не одне солдатське життя. За півтори години до нашого приїзду ці позиції під Зайцевим противник накрив щільним вогнем. І саме завдяки добре облаштованим укріпленням жодна куля не поцілила в наших вояків. Із 8:30 ранку почалась нам стрільба з пулеметів, з автоматів. Били довольно так прицільно. Ну, ми дали їм відсіч, і вони затихли. В
Спостереження, Андрій, веде приховано, адже листя на деревах вже осипалося, і позиції, що наші, що ворожі, мов на долоні. До того ж, на цій ділянці вже кілька тижнів працює група снайперів. Ця оптична труба стала першою ціллю ворожих стрільців. Вояку, який за її допомогою відстежував ситуацію, просто пощастило. Та, він подивився і буквально, напевно, за хвилину часу пролунало два постріла прямо в асте. Дистанція на цих позиціях дозволяє вести прицільний вогонь навіть з автомата. Цим противник і користується, щоправда, недовго. Зброя у наших захисників завжди на поготові. Ледве супротивник починає стрілянину, влад швидко вгомовує ворожий запал. Влад уже третій рік захищає Україну на Донбасі. Контракт підписав, тільки-но завершив строкову службу. Мотивації та наснаги у хлопця вистачає. Щоправда, зізнається, позиційна війна виснажує. Війна кожного дня змінюється. Але ми чекаємо того моменту, коли це вже піти у наступ. Тому що вже досить сидіти тут, а й не знати, чого. Я хочу, щоб мої діти все ж таки ходили по вільній Україні. Та наразі наші захисники тримають оборону. Не пропустити ворога вглиб України – для хлопців зараз найголовніше завдання. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. Без тепла люди у селах Прикарпаття, живучи посеред лісів, не можуть запастися дровами. Сотні заявок уже подали до лісгоспів, але там, кажуть, деревини немає. А отже, грітися взимку нічим, бо гірські села переважно не газифіковані. Як місцеві розв'язують цю проблему, дивіться. Із оберемком дров пані Тетяна прямує до хати. Каже, хоче, бодай, трохи протопити в печі, бо вже другий тиждень заморозки і спати холодно, а вдома малі діти. У нас газу немає і опалюються будинки дровами в піч, в котел. Тетяні на зиму треба близько 7 кубів. Та цьогоріч закупити не змогли. У лісгоспі просто відмовили. Директор Куцького лісгоспу показує стоси заяв на дрова. Утім, цьогоріч забезпечити всіх просто не можуть. Дозволів на заготівлю досі не отримали. Ми подали нові матеріали на погодження в Міністерство екології ще 17 березня. Сьогодні заручниками став весь район, оті негазифіковані села. Лісгосп має лише минулорічні запаси. Передусім їх віддадуть школам і дитсадкам. Тож люди вирішили взяти справу у свої руки. Не дадуть дров, підуть рубати самі. А що людям робити, коли почнеться, вибачайте, опалювальний сезон, і вони хочуть законно виписати і не можуть законно отримати? Воно призведе до саморубки. Назріває справжній селянський бунт. Казали, що 50 чоловік будуть йти в ліс і будуть рубати. Ми мусимо цих людей штрафувати, мусимо їх не допускати до самовільної рубки. З другого боку, розуміємо людей. В обласному управлінні лісового господарства зазначають, нестача дров зараз у всьому регіоні. Ми отримали три відповіді з міністерства. Кожен раз були зауваження, кожен раз ми ті зауваження враховували, виправляли і подавали знову у міністерство. Раніше такого не було. У профільному міністерстві підтверджують, документи від лісгоспів надходили, але запевняють, проблеми залишилися тільки в одному – Куцькому. За розроблення матеріалів лісовпорядкування ці землі, які відносяться до Національного природного парку Гуцульщина, вказані не були. Певні квартали. В зв'язку з тим, що на території національних природних парків забороняються суцільні рубки, а там дозволяються тільки санітарні вибіркові рубки. Тож, поки чиновники шукають вихід із ситуації, в холодному полоні залишаються сотні родин. Тетяна Радченко, Жанна Дудшак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Рівненське Полісся проти дистанційного навчання. Селяни мітингують під навчальними закладами, які вже понад місяць зачинені для їхніх дітей. Батьки обурені, уроки перевели в онлайн-режим, але більша частина учнів не може до них доєднатися. То інтернету немає, то гаджетів, то світла. Сніжана Сидорук розкаже більше. Йду на вулиці на велику, бо в хаті немає інтернету. Так семикласник Богдан із села Кідри навчається вже більше місяця. Сам знайшов, що тут найліпше ловить інтернет. Ну і на онлайн він виходить саме там.
У хаті по сусідству ловить інтернет дев'ятикласниця Ліля. Зараз у неї онлайн-урок із геометрії, та потрапити на нього дівчина не змогла. Буває, виб'є з урока, вчитель пише, опрацьовуйте самостійний матеріал. Я сама багато читаю, багато пишу, щоб щось знати, я поступити хочу. Богдан і Ліля навчаються дистанційно, бо у їхній школі вакциновані менше 80% педагогів. 49 педагогічних працівників вакцинувалися, якщо не помиляюся, 14 чи 15 педагогічних працівників, ну а решта утримуються. Із порожнього кабінету веде свій урок вчителька української Людмила Вікторівна. Із 22 учнів 11 класу доєдналися лише четверо. На попередніх двох уроках в мене було по дві дитинки. Раніше було більше. У ліцеї понад 700 учнів. Більше як половина з них із 5 по 11 класи нині навчаються вдома. Але батьки такою освітою не задоволені. І чи не щодня приходять до школи протестувати. Вимагають, щоб їхні діти знову сіли за парти. В нашому селі офіційно зареєстрований тільки один випадок на ковід. Ми просимо, щоб наша школа була відкрита. За наших вчителів ми згідні, щоб вони навчали наших дітей невакцинованими. Загалом на Рівненщині майже 45 тисяч педагогів. Із них вакцинувалися лише чверть, а тому понад 100 шкіл перейшли на дистанційку. Чиновники проблеми з освітнім процесом визнають, але не більше. На даний час у 28 територіальних громадах є проблеми з вакцинації і якості дистанційного навчання. Держава сьогодні дала всі можливості отримати якісний інтернет, були цільові субвенції на це питання. Якщо десь щось не працює, в мене питання до голів територіальних громад з цього приводу. Тим часом люди в поліських селах здаватися не збираються і готові судитися за право своїх дітей вчитися у стінах школи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Термінової допомоги потребує 10-річний Андрій Блага з Ужгорода. У дитини злоякісна пухлина головного мозку. Турецька клініка береться за лікування Андрія і готова прийняти його в будь-який момент. Та сума, яку запросили лікарі, 84 тисячі доларів, захмарна для цієї родини. Тож батьки звертаються по допомогу. Ось цей маленький супермен, який має свій блог кумедних відео. Андрійко Блага з Ужгорода. Активний, дружній, творчий. Розповідають про нього рідні. Хлопчик обожнює малювати, плавати, грати у футбол і баскетбол. Та вже більше ніж місяць дитині складно навіть підвестися з ліжка. Надіваю окуляри. Піднімаю головку. І кажу, все буде добре. У серпні хлопчик поскаржився на головний біль, згодом на біль у животі. Дитину з гастритом направили в дитячу лікарню, а там медики помітили, що в Андрійка щось із оком. Зробили МРТ, і того дня життя зупинилося, каже мати хлопця. Ми зробили МРТ і виявили пухлину. Направили нас в нейрохірургію обласну і назначили операцію. Уже за кілька днів Андрійка прооперували. Операція проведена була успішно, проведено тотальне видалення, тобто повне видалення пухлини. Гістологія свідчить про те, що ця пухлина є медулобластомою. Ця пухлина є злоякісною і вона потребує після хірургічного лікування. Наразі на хлопчика чекає довготривале лікування. Недугу в дитини виявили запізно. Та допомогти згодилися в турецькій клініці, медики якої беруться за лікування й обіцяють 70% одужання. Але потрібні чималі кошти, яких у родині виховательки дитсадка та будівельника просто немає. Погодилася нас взяти турецька клініка Джібадем на лікування. На лікування потрібно 84 тисячі доларів. Перший внесок, хоч якщо почати лікування, 21 тисяча доларів. Андрійко вже не той маленький хлопчик з відео. Йому 10. І він усе розуміє і вірить, що знову гратиме у футбол із друзями. А із сім'єю невдовзі поїде на море. А з ким би ти ходив на море? З мамою, з сім'єю. Літо полетимо на море. Ти знаєш, ми кожне літо полетимо на море. Полетіло на море. Тетяна Радченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Допомогти Андрієві може кожен. Банківські реквізити мами хлопчика ви зараз бачите на своїх екранах. Понад 460 тисяч нових випадків COVID-19 у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії та Росії. Понад 7 тисяч інфікованих померли. У Румунії вводять комендантську годину для невакцинованих. Також із понеділка для всіх запроваджують масковий режим як у приміщеннях, так і на вулиці. А от у сусідній Болгарії невакцинованим громадянам заборонили відвідувати кафе, готелі, кінотеатри і спортзали. Обидві країни мають рекордний приріст інфікованих і водночас найменші показники імунізації населення у ЄС. Саміт із 20 найбагатшими країнами світу скликає Всесвітня організація охорони здоров'я. Проситимуть пожертвувати вакцини проти коронавірусу бідним державам. Коли відбудеться цей саміт, наразі невідомо. У ВООЗ наголосили, якщо багаті країни не поділяться протиковідними препаратами, то це буде ганьба. Американський актор Алек Болдвін випадково застрелив операторку і поранив режисера. Нещасний випадок стався на зйомках вестерну «Іржа» у передмісті Санта-Фе, штату Нью-Мексико. Актори саме працювали над сценою про перестрілку, кажуть в кінокомпанії. І зброя, задіяна у зйомках, мала бути заряджена холостими набоями. Тому наразі поліція з'ясовує, яким чином на знімальному майданчику опинилися бойові патрони. Як повідомляють американські ЗМІ, загинула операторка родом з України Галина Гатчинс. Режисер Джоел Соуза у тяжкому стані у реанімації. Через негоду у Польщі загинув українець. Трагедія сталася неподалік міста Свидник. Автомобіль з водієм через пориви вітру вилетів у рів. 43-річний чоловік помер на місці. Найбільше від негоди постраждало Нижньосілезьке воєводство. Потужні урагани повалили дерева, пошкодили будинки та порвали лінії електропередач. Загалом загинули четверо людей. У Латвії позбавили ліцензії російськомовний перший Балтійський канал. Рішення ухвалили через системні порушення. Раніше канал штрафували за порушення умов ліцензії за недотримання зобов'язання транслювати 51% європейських передач. Вагомим аргументом стала програма, в якій містилася інформація про те, що ковід не вельми заразний і від нього можна вберегтися, вживаючи в їжу оселедець. А це, на думку регулятора, загрожує громадському здоров'ю. З'їсти бургер вагою понад кілограм. Такий конкурс влаштували в єгипетській провінції Мінуфія. Кожен споживав страву як міг, руками чи ножем із виделкою. Деякі учасники ділили бургер на частини, а дехто намагався з'їсти цілим. Подужати бутерброд зміг лише один учасник, і саме йому вручили нагороду – грошовий сертифікат на відвідування закладу. Решта ж, попри поразку, конкурсом залишилися задоволені. Чи засмучений я, що не зміг з'їсти цей бургер? Ні, зовсім не очікував, що це буде так важко. Його неможливо з'їсти. Як розвиватимуться події, дивіться вже випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.